Доброго дня. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Вінниця. Понад 500 працівників поліції та 100 військовослужбовців Нацгвардії України забезпечуватимуть охорону порядку під час новорічно-різдвяних свят. З 30 грудня по 2 січня в області планують провести близько 130 заходів зі святкування Нового року та 750 богослужінь. На території області продовжують діяти мобільні поліцейські пости. За час їхньої роботи патрульні зупинили і перевірили понад 30 тисяч автомобілів. З них складжено понад 3 тисячі адмінматеріалів різних категорій, це в тому числі і є 96 фактів виявлення водіїв, які керували автотранспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, це є вилучені наркотичні речовини, це є виявлений автотранспорт, який знаходився в міжнародному розшуку в Республіці Чехія. Тобто, звичайно, є ефективність, і крім того, що за цей час сама злочинність, самі кримінальні правопорушення суттєво знизилися за час несення служби і такого вже діючого посиленого режиму. Також правоохоронці нагадують про використання піротехніки під час масових заходів та святкувань. Згідно зі статтею 195 частини 6 Кодексу України, на порушника чекає штраф від 595 до 1020 гривень. Нагадаємо, дозвіл на їхній продаж видає Міністерство внутрішніх справ України. Магазини, які мають ліцензію, працюють у звичному режимі. На решту чекають перевірки. Лінію повного циклу виробництва пістолетних патронів для поліціянтів, нацгвардійців і прикордонників запустили на базі Вінницького заводу. Там зможуть виробляти до 14 мільйонів патронів на рік. Як заявив під час візиту на виробництво міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, цього вистачить не лише на потреби органів МВС, а й навіть можна буде ділитися боєприпасами з іншими відомствами та експортувати. До цього моменту єдиним виробником таких боєприпасів в Україні був Луганський патронний завод, який залишився на окупованій території Донбасу. У Вінницькій школі номер 18 учениця розпорошила газ у приміщенні навчального закладу. За словами адміністрації школи, всіх терміново евакуювали. До закладу приїхали кілька машин швидкої допомоги. Унаслідок інциденту постраждали 9 дітей, 2 із них забрали до лікарні. Провітривши приміщення, навчання в школі відновили. Наразі поліція встановлює обставини інциденту і звідки у дівчини з'явився балончик. Аби учні професійно-технічних училищ теоретичні знання могли застосовувати на практиці, у навчальних закладах створюють спеціальні центри. Такий відкрили у Вінницькому вищому художньому профтехучилищі номер 5. Професійні навички майбутні будівельники здобувають на сучасному устаткуванні. Це сучасний підхід до навчання. Разом з теоретичною підготовкою дається практичне навчання, де учні можуть відпрацювати навики даної професії і відпрацювати ті навики неодноразово. Мені цікаве навчання доволі тим, що є теоретичні заняття і практичні заняття. Отже, я можу і посидіти на уроках, а зовсім в інший день позайматися з новітніми станками, з новим обладнанням, яке дає велику кількість знань. У міському палаці мистецтв «Зоря» пройшов фінал танцювально-розважального конкурсу «Star Teenager». Учасники, учні з 6 вінницьких шкіл, змагалися у 2 вікових категоріях – старша та молодша групи. Яка школа цьогоріч стала переможцем, розкаже Ірина Хохотра. У міському палаці мистецтв «Зоря» тривають останні приготування до фіналу щорічного танцювально-розважального конкурсу для вінницьких школярів «Star Teenager». На сцені 7 команд 6 шкіл Вінниці. Змагаються учасники у 2 вікових категоріях – старша та молодша групи. Колектив естрадного танцю 16-ї школи «Шанс» підготував номер під назвою «Dancing Unity», що в перекладі означає «танець, який об'єднує». Дівчатки в танці?
Дівчата в танці розповідали, що у нас дуже дружня школа. Третій клас, четвертий, п'ятий, шостий і вже восьмий. Вони один за одного стоять спиною і завжди готові допомогти. Відштовхувались ми від того, що одні у нас, крім танці, займаються плаванням, інші – шахами, треті співають. Є й ті, які дуже гарно грають на фортепіано. Але коли у нас заняття танців, ми всі дружно збираємося і танцюємо. А це учасники 7-ї школи-ліцею команди «Сім мрій». Їхній танець про війну на Сході. Ми підготували номер «Кліп». Це стосується для того, що люди, які на війні, що вони нас захищають. Як боротися з труднощами у досягненні мрії, у своєму номері демонструє команда школи номер 33 «Ренесанс». Ми всі рівні, і люди з обмеженими можливостями, і здорові люди. Що якщо ти реально хочеш танцювати, в тебе є на це всі можливості. Бували деякі моменти, я пропускала, але за останній раз все вивчила. Ми розпочали його проводити в 94-му році, і цей конкурс був дуже популярний не тільки в нас, а це був спочатку і всеукраїнський, і обласний конкурс, але так вийшло, що потім кинули всі, крім нас. Такі конкурси необхідні для того, щоб учні могли проявити свої обдарування, свої таланти. І це згуртовує, це робить команду, і вони займаються спільною справою і відчувають від цього задоволення. За підсумками змагань «Star Teenager 2018» перемогла команда «Ренесанс» 33-ї школи. Подарунки, а це портативні аудіоколонки, отримали усі фіналісти. Ірина Ходра, Ігор Самчук. Новини ЮА Вінниця. І це вся інформація на цю годину. Більше дивіться у наступних випусках. Дякую, що залишаєтесь з ЮА Вінниця. До зустрічі. Гарного дня.